31 грудня, а ви ще на роботі – не біда. В Аргентині за давньою традицією святкування починається тим, що службовці викидають з вікон 100 старих документів. Тож вулиці вкриває замість снігу паперовий килим. Саму новорічну ніч можна зустріти у сауні, як це роблять естонці. Але якщо душа бажає екстриму, ми порадимо, куди вам податися на Новий рік. У Південній Африці поліція навіть перекриває цілі квартали через небезпеку. З вікон летять холодильники. Обережним слід бути і в новорічну ніч в Шотландії, аби не наштовхнутися на палаючі бочки з дьогтем, що котяться вулицями та символізують рік, що минає. А в Колумбії старий рік вирушає у минуле на ходулях. Прощатися з мешканцями йому допомагають клоуни, відьми та інші казкові персонажі. В Іспанії усі масово поїдають виноград. По одній ягоді з кожним ударом годинника. Всього 12. В Австралії Санта з'являється у пляжному костюмі і на серфі. На узбережжі зустрічають свято і в Бразилії. Там запалюють тисячі свічок. В Еквадорі удачу в новому році приносить нижня білизна. Червона обіцяє успіх у стосунках, а жовта – фінансове благополуччя. У новому одязі зустрічають цей день і японці. Також вони подарували світу традицію будувати льодові скульптури і замки. А найкращим новорічним аксесуаром в Україні «Сонце, що сходить» вважаються граблі, аби щастя загрібати.